Сьогодні у випуску свіже м'ясо і хвороби на додачу. Хто стежить за тим, аби неякісні продукти не продавали на ринках? Ось так, у звичайних автомобілях порушення будь-яких норм гігієни. На привокзальний ринок привозять м'ясо, яке потім продають львів'янам. Ранок не для пільговиків. Охочі проїхатися у маршрутці безкоштовно чекають 10-ї. Часові обмеження пільговики сприймають по-різному. Одні навідріз відмовляються платити, інші навмисне чекають 10-ї ранку. Фотосесія в депо за знимку у трамваї. Львів'янам пропонують позмагатися за найкраще селфі в електротранспорті. Щоб взяти участь у конкурсі, потрібно зробити кілька простих кроків. Перше – це зробити фотографію у трамваї, завантажити її у Фейсбук або Інстаграм і додати хештег «ILoveTramLviv». Підсумки дня у викладі наших репортерів – це головні новини Львова. Вітаю вас. Що купуємо? М'ясо із підлоги, затхла курятина і риба заморожена по кілька разів. Такими продуктами торгують на одному із львівських ринків. Санстанція і ветеринарна служба дивляться на це крізь пальці, а міліція бідкається. Не можуть розігнати вуличних торговців, якими обріз ринок. Пів на шосту ранку на привокзальний ринок починають завозити м'ясо. У звичайних автах, на старих ганчірках. Та чи є воно, ніхто не зізнається. А ви тут що так рано робите? Та чекаємо. Кого? Щастя. Втім, вже за кілька хвилин збігається цілий мітинг. Журналістам торговці зовсім не раді. А ви маєте право нас знімати. І більше ніхуя не робити. Я зарізала вдома свиню, свіженьке все. Застелила тими чистенькими кльоночками. Просто і зверху привезла свиню. Що я їй зробила? Ну що, як я її привезла? Є санітарні норми. Добре, ну які санітарні? Тут все провірили, м'ясо свіженьке, тож є базар, як я його можу везти? Такі умови далекі від гігієнічних, констатують ФСЕС. М'ясо можна перевозити лише у спецавтах з холодильниками, а водії мають мати довідку, що здорові. Але пояснювати це торговцям, вважають, там мають журналісти. Ми проводимо санітарну просвітницьку роботу серед засобів масової інформації. Так само, а санітарні правила передбачають, що кожен, хто займається реалізацією, транспортуванням харчових продуктів, повинен бути ознайомлений з правилами. Тобто ми надаємо консультації при звертанні до нас, і цивільні правила є в інтернеті. Продукти, які потрапляють на ринок, перевіряє ветеринар. В лабораторії привокзального робота кипить. М'ясо і на столах, і на підлозі, у мішках. Та лікар запевняє, усе свіженьке, якісне і транспортується за нормами. М'ясо привозиться в нормальних санітарних гігієнічних умовах. Ви перевіряєте, в яких умовах м'ясо? Перевіряємо якість м'яса, звичайно. Неякісної продукції майже не трапляється, каже лікар. Торговці заперечують. На вулиці, на кожному одному лотку дає риба. А риби, які ви бачили, миється кожен день, та печінка, яка зелена. Ну, от підприємці всі казали, що риба і кури тут засмерчені. Ви це перевіряєте? А як же ж, нічого подібного. Тобто все тут добре. Та на вулиці на першому ж лотку ящики із напіврозмерзлою рибою та задубіле куряче філе. Ветеринар каже, ще не встигла сюди дійти. По вигляду заморожено. Холодильний, з морозилки. А от курятина по вигляду свіжа. По обіді цей лоток вже не працював, зате поруч ряди нічим не кращої продукції. Та ще й ринок обрісся вуличним секонд-хендом. Ні Городоцькою, ні вулицею Федьковича не пройти. Правоохоронці бідкаються, ганяють бабусь від ранку, та ті не вступаються. Є такі люди нормальні, адекватно реагують, збираються, розуміють, що це є робота наша. Що ви можете з тими людьми зробити, які не хочуть? Адмінпротокол складати. А от, наприклад, сьогодні ви складали адмінпротоколи? Ще ні. А чому? Ще до вечора ще складемо. На привокзальному ситуація показова, але не виняткова. Вуличні торговці є біля кожного ринку, а м'ясо з рибою завозять у таких же ж непристосованих автах. За минулий рік у Львові з базарів та магазинів вилучили 60 тонн неякісних продуктів. А скільки потрапило на столи львів'ян через недогляд відповідних служб, ніхто сказати не може. Оксана Лабойко, Віталій Дорож, головні новини Львова. Буде тепло, опалення у будинках не вимикатимуть. Принаймні, допоки середньодобова температура за три дні буде не нижчою за 8 градусів тепла, запевнили у Львівтеплоенерго.
Щоправда, комунальники погоджуються, погода цього тижня була теплою. Коли вдень повітря прогрівалося до плюс 10, подачу тепла призупиняли, а на вечір знову відновлювали. Відтак, температуру у межах підтримували залежно від зовнішньої. Поміж тим, як повідомляють у гідрометеоцентрі, вже від четверга на львів'ян чекає похолодання. Тож про відімкнення централізованого опалення наразі не йдеться. Однак за бажанням частина львів'ян таки може заощадити на теплопостачання. Мешканцям зажарко, то, зрештою, споживачі мають лічильники на будинку. І ті ж самі мешканці, вони можуть самі собі коригувати. Тобто вони можуть будь-який момент піти і скрутити собі подачу опалення. Зрештою, навіть можуть виключити його, якщо вважаються за доцільне. Щасливі години для пенсіонерів. Від ранку середи почало діяти транспортне обмеження для пільговиків. Тепер люди із посвідченнями безкоштовно користуватися громадським транспортом можуть із 10-ї ранку до 4-ї дня. Як львів'яни зреагували на нововведення, дізнавались наші журналісти. О 9-й ранку в маршрутках пенсіонерів не бракує. Більшість з них за проїзд за звичкою не сплачують. Але нічого вам водії не казали? Ні. Що я пішла, і посвідчення, і все. Водії скаржаться в маршрутці, розгоряється скандал. Щойно пенсіонерів просять передати на проїзд. Пільговиків, як було, так вони і залишились. Просто питання, що багато хто не згідний з тим рішенням. Не платять, нагло заходять посвідчення, і все. Їм говориш, відмінили з 10-ї години, але не їм до одного місця. Втім, ближче до 10-ї на зупинках починають гуртуватися пенсіонери. Чекають свого часу. Стоїть хлопець на вході і каже, з сьогоднішнього дня тільки з 10-ї години можете. Чекаємо 4-х, 10-ті годин, щоб безплатно, ми платити не можемо. По 10-й водії підсумовують. Поки що користі від нововведення для себе не бачать. Мені скажуть, що не везде, то не буде з цього діла. Думаєте, нічого не дасть того? Ні. А чому? А якась частина все одно ж, напевно, платила, ні? Хто платить, то виходить. Дуже багато виходять. Спілка багатодітних сімей вже почала активно боротися з рішенням. Звернулася з листами в усі можливі інстанції. Якщо не відстоять право своїх дітей на безкоштовний проїзд, вийдуть на пікет. Це рішення виконкому, яке встановило години проїзду, може задовольнити пенсіонерів, може задовольнити там, ну, скажімо, таку категорію, як діти війни, яким треба на ринок з'їздити і до лікарні. Але наші діти позбавлені самого основного – права на здобуття освіти. У товаристві сліпих скаржаться вже є перші випадки, коли незрячих попросили з маршрутки. З рішенням також обіцяють боротися, адже така практика вважають незаконна і принизлива. Ти витягуєш з кишені купюру невідомого номіналу, ти мусиш запитатися в когось, яка є купюра, ти мусиш комусь передати, не бачачи перед собою, кому ти передаєш. Тим часом керівники підприємств-перевізників закликають своїх водіїв не брати грошей із інвалідів по зору, осіб, які їх супроводжують, а також дітей з багатодітних сімей. Вікторія Васкевич, Олексій Шелковий, Віталій Дорош. Головні новини Львова. До уваги водіїв та пішоходів. У четвер, 12 березня, частину промислової закриють на ремонт. Непроїзною буде ділянка від вулиці Волинської до Богдана Хмельницького. Там відремонтують дорожні покриття, хідники та влаштують зовнішнє освітлення. На час ремонту будуть внесені зміни у маршрут трамваї номер 6. Він курсуватиме такими вулицями – Чернівецька, Городоцька, Хмельницька, Замартинівська та Торф'яна. Наразі це лише перший етап реконструкції вулиці. До початку грудня планують відремонтувати вулиці Богдана Хмельницького та Гайдамацьку. На мій погляд, найбільш складний етап – це вулиця Гайдамацька, де буде влаштовано трикутник трамвайної колії з стрілочними переводами, з пересіченнями. Там це буде останній етап для того, щоб мешканцям можна було максимально використати зараз ще існуючу трамвайну мережу. Квартиранти, які відмовляються виїжджати. Йдеться про комунальні приміщення на вулиці Руській. До 2009 року їх займала аптека. Термін оренди збіг. І місто вирішило згорнути співпрацю з комерсантами. Наразі на ці площі претендує дитячо-юнацька школа. Колись там вже були роздягальні для спортсменів. Та зараз для цього слугує приміщення душової кімнати. Двері є, ми зайти не можемо, тому що наразі це, ну як,
ну, не наші, і на сьогоднішній день діти передягаються в залі. За цими дверима приміщення приблизно у 30 квадратних метрів. Там були роздягальні спортивної школи. Та тепер вихованцям доводиться і тренуватися, і переодягатися в одному залі, бідкаються тренери. От наші дітки проходять, роздіваються прямо в залі, взуття нема де поставити, курточки кидають на лавочки, і от у нас процес такий тренування проходить. Ця спортивна школа виховала чимало знаних спортсменів, які представляли і досі представляють наше місто на всеукраїнських і міжнародних змаганнях. Хотілося б, щоб зал трошки збільшився, тому що речей реально дуже багато. Тим більше ще, коли гімнасточки приходять, їх теж багато. І ми дорослі, в нас є фехтувальні речі, наприклад, і бігові крос бігати. Договір оренди на це приміщення в аптеці закінчився ще у березні 2014 року. Але навіть після цього терміну орендар і далі займає кімнати. Тож Львівська міська рада подала позов про виселення підприємця і виграла суд. Але аптека і далі там. Аптека це приміщення не вивільнила і з березня 2014 року вже рік незаконно його утримує, ну, не маючи на то відповідних документів. Виконавча служба відкрила провадження по даній справі, тобто далі питання вже стоїть над тим, як зашвидко може спрацювати виконавча служба, щоб вивільнити це приміщення. На даному, після цього, вже спортивна школа зможе подаватися в управління комунальної власності і претендувати на оренду цього приміщення. Директор аптеки визнає, термін оренди дійсно збіг. Втім, звільняти приміщення не поспішає, бо чекає, що йому таки продовжать оренду. Я вклав в ремонт, великі суми вклав в ремонт, все зробив, а тепер до мене якісь претензії. Поклали на толок. А тепер шукають причину, дуже дадуть дітям на місяць в оренду, а потім заберуть, скажуть, що діти не захотіли. То до дітей немає відношення. У ДЮ США запевняють, це не забаганка, а необхідність. Тим паче, колись це були їхні приміщення. Спортивна секція працює тут ще із 60-х років. У цьому залі, зокрема, тренувалася і олімпійська чемпіонка Яна Шемякіна. Ірина Вещишин, Віталій Кубліков, Олексій Шилковий. Головні новини Львова. Прокуратура оскаржуватиме вирок шахраям, які підробляли бронежилети. На початку березня Сихівський районний суд призначив умовне покарання двом чоловікам, які продали більше 150 псевдобронежилетів, хоча знали, що вони не відповідають держстандартам та не захищають від кульових поранень у разі обстрілу. Згідно з паспортом, вироби мали 5-й клас захисту, хоча насправді всередині була звичайна металева пластина. Спочатку у документах були підроблені. Такі бронежилети продавали як приватно, так і партіями через торговельні мережі по 1600 гривень за кожен. Суд визнав бізнесменів винними та засудив до 2,5 років ув'язнення. Однак просто у залі суду їм замінили ув'язнення однорічним умовним терміном. Та у прокуратурі вважають покарання занадто м'яке. На думку прокуратури, цей вирок не відповідає тяжкості вчинення кримінального правопорушення та особам обвинувачених. Відповідно, прокуратура Сихівського району внесено апеляційну скаргу на даний вирок із вимогою постановити вирок більш тяжчий та присудити обом покарання у виді позбавлення волі строком на 4 роки реально. Де взяти землю для учасників бойових дій на сході України? Чиновники розводять руками, у Львові немає вільних ділянок, тож обіцяні законом сотки пропонують виділити аж за 100-200 кілометрів від Львова. Син пана Володимира уже майже рік захищає Україну. Зараз 22-річний Юрій у гарячому Широкиному. Батькам бійця скасували квартплату, а от гарантовану державою землю під будівництво так і не отримали. Наші чиновники пропонують Мостицький район, Самбірський. Це задалеко. Тому що моя думка, якби моя дитина проживала на території даних районів, вони мали би там отримати план. А так, будь ласка, хай вони дають ближче Львова. Таких законних претендентів на землю, як Юрій, у Львові понад 1000, та місця під забудову у місті немає, кажуть чиновники. Пропонують наділи далеко за містом. Та ділянку для сімей учасників АТО таки виділили на вулиці під Голоском. Там має постати будинок на 400 квартир. Зараз депутати разом з військовими обговорюють, хто фінансуватиме та будуватиме житло. Бійці бояться, що забудовник може звести будинок, та пільговикам може дістатись лише кілька квартир.
Була зустріч з учасниками, то з депутатським корпусом, якраз ведуться обумовлене, як саме буде робитися це будівництво. Тут земельні питання практично вирішено. Якраз питання в тому, хто буде будувати, за які кошти і так далі. Тобто я знаю, що ведеться активна робота із Києвом. За пільгами на компослуги та по грошову допомогу звернули вже 1900 львів'ян. Цьогоріч у бюджеті заклали вдвічі більше коштів на соціальну допомогу учасникам війни. За минулий рік, за 2014 рік, більше 600 тисяч було відшкодовано, 637, якщо не помиляюся. Взагалі на цей рік ми закладали 2 мільйони 800 тисяч на відшкодування за квартирну плату і 2 мільйони на матеріальну допомогу постраждалим учасникам АТО. Сім'я Сувалів на квартиру не претендує. Пан Володимир каже, хай би їх справді отримали ті сім'ї, які втратили своїх чоловіків на війні. Щоб ті квартири просто як виділили і дали тим в першу чергу, чиї сини, батьки, чоловіки загинули. Ольга Зеліско, Віталій Дорож, головні новини Львова. Весна за календарем, та це не означає, що за вікном і під зорями спати тепло. Принаймні у цьому переконані львівські бабусі із геріатричного пансіонату. Вони вже кілька місяців в'яжуть шкарпетки воякам на схід і навіть складають пакунки із харчами. За місяць руки невтомної бабусі Юлі створили 21 пару шкарпеток. Утепляти українських бійців вчителька молодших класів вирішила сама. Треба допомогти, то неможливо так сидіти. Коли є стільки часу, і крім того, я ще скажу, чим ми можемо допомогти? Ну чим? Ми самі вже в такому віці, пенсіонери, то все. От вирішили, що будемо в'язати. Плести пані Юлю навчила бабуся. Згадує, часи були складні, воєнні. Тоді на Буковині, де народилася жінка, у 43-му за один рік змінилося три влади. Найстрашніше, згадую, було за радянської окупації. Бідно. Голодовка яка страшна була. Я ж пам'ятаю то все. Так і жили. Сусідка пані Юлії теж плете шкарпетки для солдат. Щоправда, не так швидко і багато. Здоров'я не дозволяє. А приносять нитки, то чому не йти в'язати? А? Все одно сидиш. А так дитина йде воювати, з голими ногами йде. Ну ж немає ніць. Бідні вони там солдатки. Отак, зігнувшись до землі, пані Марія по кілька годин працює. Поки що у неї лише 6 пар. Жінка запевняє, працювала б швидше, якби не нитки. Ці светери йдуть шкарпетки. А светри ваші чи светри приносили сюди порою? Приносили трохи наші. Тут баби мають наші, як кажуть, давай светери маєш, забагато маєте, давайте сюди допороти. Аби бабусям полегшити справу, до діла доєдналися пластуни дівчата із скаутської організації. Саме вони організували дозвілля стареньких. Почалося з того, що в соціальних мережах написала інформацію про те, що збираємо нитки, і люди віддають те, що їм не потрібно, або те, що не використовують, знаходять закапалки хат. За місяць пластуни зібрали понад 10 кілограмів ниток, але, зізнаються, цього мало, адже теплі шкарпетки бійцям ще пригодяться. Наступна партія на схід, обіцяють бабусі, поїде вже наступного тижня. Ірина Папірник, Олексій Шелковий, головні новини Львова. Допомогти ближньому другокласники із 8-ї львівської школи пишуть листи та складають пакунки для дітей із інтернату на Сході. Уже незабаром зібране шкільне приладдя та українські книжки відправлять у Луганську область, а точніше у місто Новоайдар. Стирачки, гуаші, ігри. А то що таке? Ага, ну давайте далі. Що тут ще є? Ігри. А ще портфелі, шкільне приладдя, зошити, альбоми для малювання. У себе можна було вчитись. А головне – книжки українською. Ці речі закупили батьки учнів 2-го Б. Однак сама ідея допомогти – дитяча. Краще віддати комусь, а потім тобі таке саме добро зроблять. В них нема батьків, речей, їм нема до кого притулитися. А ще школярі написали листа. У ньому найщиріші побажання та слова підтримки. Ми писали побажання всякі. Ну, мирного неба, батьків знайти, мирних друзів. Закуплені речі відправлять у школу-інтернат у Новоайдарі. Це поруч з Луганськом. Сьогодні там 19 дітей.
Усі вони різного віку та з різних розбомблених міст області. Та й сама школа, каже вчителька, майже повністю розбита. Про цю школу-інтернат ми дізналися від чоловіків, які на даний момент, наших вчительок, які на даний момент знаходяться в зоні АТО. Їм дуже приємно, тому що їм ще ніхто такої допомоги не надавали. Раніше, розповів директор, учні його школи вже займались благодійністю. Однак малювали та передавали посилки лише воякам. А зараз якийсь такий пішов, я знаю, новий напрямок, ми допомагаємо дітям. Допомагаємо дітям, які знаходяться там на нашій території, але вони потребують, як пише директор інтернату, абсолютно всього. Благодійники переконані, допомагати мають усі, хто в силі це зробити. Марта Когут, Юрій Герасимов, головні новини Львова. Зроби фото, виграй подарунок. У місті стартував конкурс «Найкраще селфі у трамваї». Свій автопортрет може зробити будь-хто біля електротранспорту або ж у салоні. Переможця обиратимуть під час голосування. З-поміж громадського транспорту Ляна полюбляє саме трамваї. Не менше любить фотографуватись. Хоч селфі-явище тепер популярне, покаже, як зробити так, щоб ваше фото стало переможцем. До фотосесії підготувалася на вищому рівні. Взяти спеціальну техніку, додатково. Це все спеціальні штуки для людей, які люблять фотографуватися в телефоні і люблять фотографуватися самі, там немає змоги, припустимо, щоб їх хтось зняв. Тепер чекаємо трамвая. Тут все залежить від фантазії. Селфі може бути біля трамвая або ж всередині. Скільки людей на фото, немає значення. Головне, щоб був телефон з камерою, можна навіть на сторінок його сфоткатись. І буде класно, якщо це робити з настроєм, з душею. Коли є фото, наступні кроки конкурсу вже дрібниці. Для того, щоб виграти, це мусить бути якесь креативне фото, воно мусить бути якесь веселе, емоційне. Запостити її у Фейсбук із хештегом «I love Trump», перепостити інформацію про конкурс. На сторінці конкурсу вже є перші учасники. Переможе той, хто назбирає найбільше лайків. За третє місце – екоторба, за друге подарують піврічний абонемент на електротранспорт, а переможець обиратиме з-поміж навчання у фотошколі або ж фотосесії у депо. Максим Баландюх – це дуже хороший талановитий фотограф. Фотографії якого передають не лише якісь там почуття, атмосферу, це якісь такі окремі історії. І ми маємо дуже багато тих історій різних, від якихось таких постмодерних розбитих трамваїв до такого красивого ретро-стилю. Ідея селфі у трамваях львів'янам і гостям міста до вподоби. Треба поекспериментувати. І є мотивація у людей. Людям хочеться це робити, хочеться вигравати. І місту користь. Взяти участь у конкурсі можна до кінця березня. Ірина Панчишин, Олег Кухар. Головні новини Львова. Його називали Шкелик, бо з дитинства носив окуляри. Тепер називають героєм Небесної Сотні. Володимир Бойків ще малим грав на гітарі, скрипці, барабані, читав багато книг. Рідні кажуть, достойний син дивізійника СС Галичина. За своє життя встиг виховати трьох синів, як будівельник звести не одну споруду. Любив людей, тому біль Майдану сприймав як свій. Він вирушив на підмогу 18 лютого і за кілька годин віддав своє життя. Торік родині Бойків присвоїли звання «Шляхетна родина Львова». І це, мабуть, єдине, що змінилося за рік без сина. Далі наша рубрика «Вони нас змінили». Знаєте, що мене найбільше також вразило, коли я читала біографії? Дуже багато будівельників. Так багато будівельників, тобто, знаєте, якби, що от там потрібно вести будівництво. Можете уявити, вас починають труситися ноги ще здалеку. І коли ви уявляєте, як то все було, і коли той гад стріляв у вашу дитину, він вихований українцем від п'яток до мозку. Бабусю, ну скільки тебе треба вчити? Не бумажечка, а папірчик. І всі жінки потім у селі сусідки називали, а де наш папірчик бігає? Останній раз, коли він приїжджав до Львова, він Захара водив у ті підземні катакомби. Тобто він все старався йому показати Львів. Це молодшому синові. Подзвонив цей день дуже рано, то була десь 8-ма година. Взяла телефон, а він каже, мам,
Ні, поздоровався. У тебе все нормально, я кажу, більш-менш. Мам, ти включила телевізор? Я кажу, ще ні, ще рано. Ти включи, ти подивись, що там робиться. Ти подивись, як там знущаються над дітьми. Ну, я кажу, то зараз ти вже включи. Ми тоді дивилися цілу ніч, весь час, з 18 на 19, і навіть не знали, що він пішов. Він сказав, що я готовий. Я піду, тому що я вважаю, що це обов'язок кожної людини – захищати, так як мій батько захищав Україну, і це мій обов'язок. Я виховав дітей, дерево посадив. Ми ще цілий тиждень, бо цілий тиждень його невістка шукала. Ми вже не знали, що думати і як то пережити. І сьогодні немає, і завтра немає, і післязавтра немає. Це дуже тяжко. Куля висок, селезінка, печінка. Ну, тобто не одна куля. Батько був поранений під бородами. Але він мав шанс і він вижив. А в 21 столітті снайпер не дав шансу вижити. На цвинтарі говорю з ним. І ночами, коли не сплю. Так що я говорю дуже часто. Але я хотіла б йому сказати і хотіла б запевнити, що може у процесі таки ми доживемо до того, за що вони боролись, бо поки що нема. 15-й львівський тиждень моди пройде в робочому форматі. Через війну в країні Львів Fashion Week цього разу буде дещо стриманішим. На показ колекції «Осінь-зима-2015» не запрошують іменитих дизайнерів за кордону, однак обіцяють чимало наших. Роксолана Богуцька, Оксана Муха, Оксана П'єкна, Катерина Король, Черніка, Лідія Яніцька. Покази стартують за 2 тижні. Основною локацією буде міжнародний аеропорт Львів, а також готелі та кав'ярні міста разом з ареною Львів. Як і на попередніх показах, організатор обіцяють проект «Лебок» – серію статичних презентацій дизайнерських колекцій, коли моделі демонструватимуть новинки, показуючи на боксах. Будуть і студентські покази, і фешн-діалоги, а ще готують колекцію «Прет-а-порте» від ініціаторів фестивалю «Тустань». Обіцяють ще й благодійний показ задля бійців АТО, які зараз у військовому шпиталі. Потреба є в апараті вентиляції легень. Тому саме цей проєкт фонду «Яни 1» і Роксолани Богуцької буде спрямований на закупівлю цього обладнання. Це обладнання буде поставлятися, скоріш за все, з Германії, тому що там дешевше і дуже якісна продукція. З міжнародних гостей буде білоруський дизайнер Наташа Цуран. І з Києва буде відомий дизайнер, учасник Ukrainian Fashion Week Серж Смолін з своїм брендом Idol. Це чоловіча колекція. І на цьому у мене все. Вже за мить наші традиційні рубрики. А я з вами прощаюсь. На все добре. Добре, коли є куди повертатися. Добре, коли є кому про нас потурбуватися. Житловий квартал «Добра оселя». Тут живе добро. На соціальні харчі – соціальна ціна. На гуртовому ринку «Шувар» щосереди покупцям пропонують роздрібний товар за гуртовими цінами. Він включає продаж соціально незахищеному населенню, широкого асортименту продукції бакалійної, борошно, цукор, яйця, олія за нижчими цінами, ніж в роздрібній мережі, ніж на ринках, ніж в магазинах біля дому. Зменшення доходів населення, зменшення купівельної спроможності, потрібно допомагати людям. На соціальному ярмарку свою продукцію пропонують майже 10 підприємців. Олія, крупи, сири, м'ясо – на всьому можна заощадити.
Ми сьогодні виставили товар такого соціального спрямування, який дешевший, ну, хорошої якості, ну, так, щоб люди могли собі купити тільки по гуртових цінах. Цукри, муки, все в нас дуже дешеві, соціальні договорні ціни. Актуально людям оці підходять, всі беруть. Така пропозиція від ринку Шувар до вподоби львів'янам, адже біля прилавків черги. На гривні 15-20 можна заощадити, тому що на м'ясі, на ковбасі, на фарші, там, на яєчках, ну все так і набирається. Звісно, дешевше, так. Наскільки? Ну, так, як там у нас по 100 з лишнім, а тут ми взяли по 60, то рублів на 40 дешевше. Соціальний ярмарок влаштовують вже не вперше. Надалі, обіцяють організатори, асортимент лише більшатиме. Новини культури представляє Центр меблів та інтер'єру «Марк». Якби Шевченко жив нині, він, напевно, носив би джинси і слухав джаз або рок. Саме про такого Шевченка, як живу людину, презентують кілька проєктів у Палаці мистецтв. Тарас Шевченко на барикаді Майдану поруч із Сергієм Нігояном. Таким побачив Кобзаря львівський художник Валерій Шаленко. Перший раз, ну, як я побачив, як той читає «Кавказ», Нігоян, все, я зрозумів, що треба Кавказ зробити. Це саме головне. А під низу Кавказу – це мусор, той, що займається тим, беркути всі ті. А саме головне – це Кавказ, якраз там Прометей. На персональній виставці художник втілив спогади сучасників Шевченка про поета і маловідомі факти із його життя. Не кожен знає, що Шевченко полював на тигра або шукав маму загубленої дівчинки. Та найголовніше, Валерія Шаленка зацікавив зв'язок між поколіннями. Мене цікавило те, що Шевченко діє на нас постійно. В тому середовищі і в цьому середовищі всіх. Шевченко родився в 14-му році, через 100 років, в 1914-му почалась війна. Ще через 100 років Майдан з'явився. Шевченко надихався від кобзарів, а нині від них надихнулися сучасники. Львів'янин Юрій Гнатковський та французький режисер Вінсент Мун, який цікавиться музичною документалістикою, створили відеоінсталяцію «Відчути Україну». Суть – показати різноманіття і єдність етнічних регіонів України через музичні інструменти. Тут були відзняті і карпатські гуцули, і одеські євреї, і кримські татари, і народна музика Сходу, і урбаністична дахабраха. Тут ця виставка в сучасному вигляді, у вигляді відеоінсталяцій, показує цю багатогранність культури і об'єднуючий елемент кобза і ліра. Запрезентують проект «Відчуй Україну» у неділю у Палаці мистецтв, а далі повезуть у Німеччину. Марічка Крижанівська, Олексій Шилковий, головні новини Львова. Гарячі дотики, серцебиття, втілення спокуси та пристрасті. Додайте чуттєвості та романтики своїй оселі. Центр меблів та інтер'єру «Марк». Оберіть свій стиль життя. Моє шанування, до вашої уваги головні спортивні новини міста. Антракт чи завіса? Уже за декілька годин ми дізнаємося, потрапив Шахтар у чвертьфінал Ліги Чемпіонів чи припинив єврокубкову боротьбу у цьому сезоні. За лічені години помаранчево-чорні спробують здолати баварського монстра у його лігві на Альянс-арені. Передматчеві настрої Мюнхена переживала і наша Марічка Думич. Мюнхен – місто постійно заклопотаних людей, занурених кожен у свої справи. Та сьогодні їх об'єднує любов до гри мільйонів. Сьогодні усі дороги ведуть на Альянс-арену. Мюнхенці – палкі прихильники Баварії і вірять, що команді Гвардіоли до чвертьфіналу Ліги Чемпіонів рукою подати. Я думаю, Баварія-Мюнхен переможе. Час знову вигравати Лігу Чемпіонів. Буде непросто грати проти Шахтаря. Та, гадаю, Баварія переможе. Перемогти Шахтар буде непросто, тому що він має хорошого форварда. Бразильці – хороші гравці. Мій дім – моя фортеця. Баварія почуває себе господарем становища, однак постійно наголошує – недооцінювати суперника немає права, адже спорт не пробачає помилок. Шахтар – хороша команда. Там багато індивідуалістів, які добре грають в атаці. Ми очікуємо на дуже сильного суперника. Підкреслю, що ми хочемо перемогти і викладатимемося на всі 100%.
Помаранчево-чорні обіцяють не знітитись перед іменитим суперником. І попри те, що стадіон підтримуватиме здебільшого німців, сподіваються показати гідний результат. Якщо дивитися на склад Баварії, то сьогодні це, мабуть, найсильніша команда в Європі. Однак у футболі не завжди перемагає логіка. На полі може трапитися все, що завгодно. Звісно, фаворитом є Баварія. Ми хочемо залишити хороше враження. Тож пан чи пропав? Відповідь уже скоро. З Мюнхена Марічка Думач, Володимир Квітковський. Головні новини Львова. У Львові тепер на одного рекордсмена більше. 95-річного тренера зі стрільби з лука Михайла Хусківадзе офіційно назвали рекордсменом України. Михайло Кронідович працює з інва-спортсменами. Хусківадзе заходить до рідного залу. Відверто ніяковіє від такої уваги. Преса, вихованці, чиновники – усі прийшли привітати вчителя з почесним досягненням. Він виховав призерів чемпіонатів світу та Європи. Багато приємних слів та пам'ятних подарунків. Нагорода знаходить свого героя. Тренер зі стрільби з лука найповажнішого віку. Улюблені справи Михайло Хусківадзе продовжує віддавати все своє життя. Урочистість завершують національним гімном. І покажем, що ми браття козацького роду. Я дуже рад, що, несмотря на зайнятість, несмотря на привратності судьби і трагічні события у нас на Україні, ви знайшли время і желання оказать внимание лучникам. Я только частица тех, кто пашет и пашет, как негр. Зважаючи на його вік, в нього далі лишився такий твердий характер. Звичайно, що йому важко зараз, бо це, ну, в такому віці важко щось. Але він все одно приходить через свої сили, через все, приходить і тренує нас. Сезон закрили. Зимовий чемпіонат амбітної ліги аматорського мініфутболу України, який тривав майже півроку, завершився. Увесь цей час свої сили там пробувала і команда 24-го каналу. Це роздягальня, генеральний штаб кожної з команд. Саме тут, перед грою, хлопці домовляються, як діяти на майданчику. І нерідко після матчу сперечаються, чому так зіграти не вдалося. «Балакати може кожен, а ти вийди і зіграй», – люблять казати футболісти. От ми і спробували. Турнір аматорський, але зі всіма атрибутами гри мільйонів та навіть хоч маленьким, але фан-сектором. «Я очікував, що ми будемо грати і нав'язувати свою гру суперникам. Це було найголовніше. З якими з командою виходило, з якими з не виходило. Головне, що ми вчимося грати в футбол». Останній матч для нашої команди – це просто можливість пограти у футбол. 24-й канал гарантував собі четверту сходинку. Золоті медалі абсолютно заслужено приміряла наймолодша команда – Інтерколедж НЛТУ. У нас просто більш майстервітіші гравці. І плюс ми тренуємося, як-не-як, вже досить довгий час разом. От в нас є перша четвірка – це малі хлопці, молоді, 97-й рік. 98-й, то вони разом вже досить довгий тривалий час грають. Асоціація аматорського футзалу існує вже 3 роки. Не вистачає зацікавленості певних людей, які б, можливо, долучились до нашої справи, яку ми ініціювали 3 роки тому. Якби вони до нас долучились, ми б зробили більше турнірів, кращих турнірів. Тепер команди з нетерпінням чекають на літній чемпіонат. Віталій Кулачковський, Роман Миленький. Головні новини Львова. Це все найцікавіше із життя львівського спорту на сьогодні. Для вас ще далі курси валют та прогноз синоптиків. Тримайте себе у формі. На все добре. Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості» – ви контролюєте все, залишаючись непоміченими. «Екодім» – надійний забудовник, безпечні угоди, без прихованих оплат, гарячі пропозиції. Двокімнатні квартири в будинку на вулиці Підголоском. «Екодім» – 247 0007. «Екодім.ком»